Подивитись фільм «Крути, молода кров» в аудиторії Бережанського агротехнічного інституту зібрались переважно хлопці. Приблизно того ж віку, як і герої фільму. Попереду у цих студентів пари, сесії і безліч планів на майбутнє. Тому й гости активістів Зарваницької громадської ініціативи молодь зустрічає з безтурботними посмішками. Вже через годину після перегляду фільму замість блиску в очах – глибокі роздуми. Реконструкція подій часів бою під Крутами, розповіді істориків, в тому числі і військових, та журналістські розслідування так зрозуміло розказують про реальні події з життя сотень юнаків-крутянців. Фільм насправді був цікавий, він доступно виклався і, знаєте, кожен має поважати свою історію. Мене дійсно це вразило, що вони дійсно добровільно, що вони пішли туди заради нашої держави, щоб вона була вільною. З книжок я багато чого нового дізнавалася, але цей фільм мене дуже сильно вразив. Мені подобається, які були у нас мужні і сміливі студенти. І хочу, надіюся, що тепер такі ж самі студенти виростають у нашій країні. Після таких зустрічей зі студентством, ми бачимо, як студентство міняється. І в зв'язку з тим, що воно хоче, воно має наглядний приклад таких людей, які вже чогось досягли. І таким чином це йде на користь студентам, і неодноразово ми це помічаємо. Студенти Бережанського агротехнічного інституту стали першими, кому активісти Зарваницької громадської ініціативи показали фільм. Далі фільм планують продемонструвати якомога більшій кількості людей. Зарваницька громадська ініціатива їздить по містечках, селах, по різних аудиторіях, зустрічається з різними людьми для того, щоб десь показати нашу справжню історію. Лютий, березень, я думаю, що ми об'їздимо всі районні центри, якщо буде якесь бажання інших студентів, інших навчальних закладів, ми, звичайно, приїдемо, також будемо спілкуватися з ними. Ми собі ставимо за мету охопити якомога більше широке коло населення, для того, щоб воно усвідомило рівень відповідальності за ту українську державність, яку ми маємо сьогодні. Оцінило внесок багатьох-багатьох поколінь українців, які віддавали своє життя в українській Галицькій армії, під Крутами, українській народній армії, УПА, серед шестидесятників і борців за незалежність України в кінці 90-х років. Я думаю, що наші молоді студенти задумалися про тих ровесників того часу і про те, якими вони критеріями жили, які перед собою ставили цілі в житті. І це дуже важливо, бо від нашої молоді насправді дуже багато залежить.